цікаві факти. Ваш ніс здатний багато розповісти про ваш характер. Форм носа безліч, але є 8 основних. Нубійський ніс. Нубійський ніс відрізняється своєю довжиною. Спинка такого носа майже пряма, а кінчик спрямований вниз. Власники такої форми часто виявляються цікавими і дуже оптимістичними. Нубійці дуже стараються допомогти іншим, створити для оточуючих ідеальні умови. Люди із нубійським носом багатьом симпатичні. На будь-які проблеми вони завжди знайдуть рішення. Грецький ніс. Назва ця з'явилася у результаті спостереження за грецькими античними скульптурами. Грецький ніс дуже вузький, довгий і прямий. Греки не завжди люблять перебувати в центрі уваги. Вони дуже практичні і вірні своїм близьким. Таким людям дуже складно говорити про свої почуття, із-за чого вони і здаються досить замкнутими. Гачковий ніс. Багато порівнюють таку форму носа із пташиним дзьобом. Спинка його зігнута, а кінчик спрямований вниз. Такі люди дуже креативні, дуже самовіддані. Вони пристрасно готові захищати свої принципи, ризикуючи всім заради досягнення власних цілей. Ніс аркою. Такий ніс дуже схожий на гачковий, але кінчик його ще більш загострений. Люди із таким носом – блискучі організатори. Вони завжди чесні і відповідальні у своїй роботі. Завжди досягають необхідних цілей. Ніс кнопочка. Ніс цей дуже маленький і витончений. Ця форма носу є найпоширенішою. Володарі такого носа дуже спонтанні у своїх рішеннях і тим часом не догоджають оточуючим. Ці люди мають дуже сильний характер і відразу переходять від розмов до справи. Майже завжди вони отримують те, чого хочуть. Прямий ніс. Такий ніс дуже поширений в Азії. Форма його майже ідеально пряма і трохи плоска. Кінчик заокруглений, а ніздрі досить широкі. У таких людей дуже сильний характер. Вони дуже пристрасні. Гнів людей із прямим носом викликати дуже легко. Увігнутий ніс. У такого носа на спинці є невеликий горбик. Форма ця не дуже сильно поширена. Відрізнити її від інших досить складно. Люди із таким носом відрізняються щедрістю, бажанням вирішити проблеми інших. Власники такої форми дуже чутливі, і їх дуже легко образити. Кривий ніс. Ця назва не із найприємніших. Однак характер таких людей дуже часто виявляється м'яким і люблячим. Спинка такого носа вигнута, а кінчик заокруглений. Кривоноси дуже сконцентровані на те, що вони роблять. Вони відмінні слухачі, кращі друзі і партнери. От така є форма носа, шановні мої друзі. Напишіть в коментарях, в кого який ніс, якщо ви колись, звісно, звертали на це увагу, дивлячись на себе в дзеркало. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І підписуйтеся на мій канал, звичайно. Дякую всім за увагу. Цікаві факти.